Це, я переконаний, є замовлення зовні для того, щоб послабити нашу державу. Із звичайної робочої наради представники тої ж політичної партії, які завели Україну в цю кризу, намагаються з робочої наради перетворити майданчик для дестабілізації. Хочу повідомити їм і всім іншим, хто за вказівками з Кремля намагається тут, в нас, в українському парламенті, ситуацію дестабілізувати. Я, як голова парламенту, цього не дозволю. Не буде ніякої дестабілізації, не буде ніякого шатуна в нас, в українському парламенті. І ці люди, які собі дозволяють подібну поведінку, я вже зараз даю доручення регламентному комітету, щоб цю ситуацію розібрати і дати мені, як голові парламенту, рекомендації, як нам діяти, як парламенту в подібній ситуації. Нам регламентом передбачені різні форми покарань за подібну поведінку. Я переконаний, ми гуртом повинні дати оцінку і не допустити подібних речей надалі. Це моя чітка позиція, яку я хотів би повідомити всім.